Вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз ранок. Йду додому, відводила Женю на автобус. І дивіться, вже скупилася. Несу пакет. У нас оптовичок працює із 7-ї години. Тож якраз Євгена в школу, і він трошки там прикупилась, бо треба щось їсти готувати. І так, що я купила? Ось такі вафельки. Потім сир. Ну, такий він ото. Але на випічку. Якщо так їсти, то я такий не беру. А на випічку це йде. Якесь тісто зробити чи ще щось. Так, яйця. Два десятки. Хоч у нас і перепілочки. Ну, щось у нас яйця дуже гарно йдуть. Ми їх смажимо. Потім сметанку ось таку. Манку. Женя сказав звари. А я щось кинулася, нема манки. Потім макарони, сода закінчилася, ковбаска, так, два барні, два бананчики, багато не брала, бо вони ото чорні. Він у нас не такий любитель прям бананів, я як мала була дуже банани любила, а цей такий, це як захоче. Так, хліб. І все. Нічого не брала. Що тут? Маленька купочка. 500 гривень немає. Краще туди не заходити. І м'яса нема, нічого такого немає. Бах-бах. Ну, зараз з усім так. А сода взяла, бо зовсім закінчилася. Вчора кинулася, а немає. У нас сьогодні зранку туман був. Десь о 6-й годині. Зараз уже немає. Розійшовся. Але так, вчора дощик був, та й після туману воно вологе все, тож зараз трошки підсохне, і буду я збиратися на город, бо завтра наче передають дощі. Треба кукурудзу вирвати, мені наче вже легше, тож можна трошки й попрацювати, сонечко воно виходить. Я, до речі, вже зробила ось запіканочку з сиру, оновила форму, так сказати, придбала собі таку новеньку форму, бо в мене колись така була, але вона вже стала стара, я викинула, це тепер буде новенька така, прямокутна. Запіканка тут, яйце, манка, соду я не додаю, бо сода вона роз'їдає, так сказати, цей сир. Ось так от зараз вона вихолена і будемо смакувати. Це я врізала, подивилася, що там робиться. Вчора показувала, що кукурудзу ми привезли, сьогодні ось пшеничка. Так, ми потрошку. Це вже у нас дві бочки з нового врожаю, потім дві треба в першу чергу використати. І ось тут буде на бочку. Так що, коротше, зерном запаслися, все, можна тепер вигодовувати, головне, щоб вони росли. Зараз якраз заповнимо одну бочку, бо вчора ми спеціально залишили, знали, що нам привезуть. Тут ось в мене стоїть коктейль мій, ще трошки, і все, я з осаду зняла, то менше стало. Ще разок потім додам цукор, постоїть, і що, потім в погріб. Хай там стоїть собі. Що, я дійшла до кукурудзи, але це вже наступний день. Вчора я також рвала, мені оце залишилося ось ця отак половиночка, верніше, три рядочки. І все, вчора я не змогла осилити, бо по моєму голосу чути. Я вчора й не знімала, але рвати трошки порвала. Сьогодні в нас дощик таке щось передають, але він уже і моросить. Тут і рвати нема що. Ви бачите, як я стою. Кукурудзу отак рвуть, а я отак. Бо вона тут цукрова, маленька. Так що треба до дощу вирвати і все. На сьогодні буду відпочивати. Це так, щоб не мочилася. А так можна було б і не рвати. Хоча і так ще час є. Ну, вирву та й все. Потім Максим собі скосе, одягне на косу той круг. І все. Можна складати, прибирати. І братися до моркви з буряком.
якась навіть зеленкувата трошки. Капуста, дивлюсь, трошки відійшла, але треба дощик. Поливай, не поливай, треба гарний дощ. То у нас на днях був, він наче й гарний був, але земля суха після нього. Треба, щоб такий дощик хоча б тихенький 3 дні підряд ішов. Тоді б намочила, а то дуже суха земля. Так, це я прийшла на середину городу. Тут вже можна нормально рвати. Тут таку кукурудзу рвати, але це та, що самосівом сама перша, то вона гарна. А от та, що ми садили туди далі, щось така маленька. Ну, нам і тієї вистачить. Ми саджаємо її, щоб там з краю трошки місце зайняло, і отак по бокам, та і все. Раніше садили, і потім теребили свиням, але раніше забирали, так, кулючка, коровам оце кукурудзиня. Зараз немає кому забирати, тож ми багато не саджаємо, бо нема куди його дівати. То ми як свиням кашу варили трошки, ну трошки піде, а решту все одно треба кудись дівати, палити. Палити не варіант, бо воно дуже димить. Я не скажу, що ми зовсім нічого не палимо, палимо, але тільки так, коли воно дуже сухе і щоб не було диму, щоб воно вщух і немає його. Ось так, а так диміти воно не треба. Тож і не садимо, бо носимося тоді з нею то сюди, то туди, то сюди, то туди. Так. Отак, от ой, який качанчик, якийсь хворий. Ну ладно, нічого. Немає. Зараз швиденько пройдуся. І все. Йдемо. Ну, можна сказати, відпочивати, займатися навчанням, бо сьогодні не пішов Євген до школи. Це ми так з Максимом трошки хворіємо. Він наче тут-тут-тут. Ну, у нього було на вихідних, але підлікували. Мама випоїла. Мама ночей не спала, поїла, то наче пройшло. Тож сьогодні вдома, бо тривога в нас ще досі. Там уже яка 9-та, навіть за 9-ту годину. Що робити? Підемо вчитися, бо по-іншому ніяк. Щоб... На вулиці в нас і не холодно, тепло. Це я одягнулася, щоб руки не кололися. Бо потім після кукурудзи воно так неприємно. Тож зараз буду вимикатися. Раз, два і все. Та я ж кажу, нема що рвати. На якісь є кукурудза, на якісь немає. Нічого, сезон почався. Прибирання городів, бачу всі. Ще бачу, деякі люди картоплю тільки копають. І копають, а вона навіть ще чиститься. Чи сорти такі, чи пізніше садили. Хоча картопля і цибуля гниє. Поганеньке якесь. Ну, і за те дякуємо. Вистачить трошки. Мені сьогодні ось це дійти і все. От вчора отам я пройшлася так, що кукурудзу зібрали.